Вітаю. Відкритий продовжує свою роботу. Як завжди у цій порі випуск новин. У студії для вас працюють Стас Коновалов та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події понеділка та вихідних дивіться просто зараз. Четверо у важкому стані, п'ятий утік. У лікарні Мечникова рятують постраждалих у страшній аварії. Вона сталася на вихідних на набережні Перемоги. Там зіткнулися дві автівки. БМВ рухався набережною Перемоги в бік вулиці Космічної. На високій швидкості іномарка врізалася в Тойоту, що повертала на перехресті. Жінка за кермом Тойоти загинула на місці. Чоловік на пасажирському кріслі отримав серйозні травми. Постраждали також п'ятеро людей, які були в салоні БМВ. Медики кажуть, на всіх чекають складні операції і тривалий процес відновлення. Молодий чоловік 30 років з ушкодженням, на жаль, незворотнім ушкодженням головного мозку, знаходиться в атонічній комі. Зараз дівчина, наша колега-лікар, 38 років, дитячий лікар з переломом вухом хребта в шийному відділі, теж знаходиться на сьогодні в реанімації. І ще одна дівчина також з множинною травмою хребта, з травмою грудної клітини і черевної порожнини, теж знаходиться в реанімаційному відділенні. Одна дівчина знаходиться з неважкою черепно-мозковою травмою в нейрохірургічному, і п'ятий пацієнт знаходиться невідомо де, він втікає. Повна модернізація. У Кам'янському в розпалі масштабна реконструкція 11-ї гімназії та 16-го колегіуму. Там завершили внутрішні демонтажні роботи, проклали інженерні мережі, змонтували системи опалення та вентиляції. Нині встановлюють металопластикові вікна та проводять внутрішні та зовнішні ремонтно-будівельні роботи. Замість дитсадка – початкова школа. У Кам'янському реконструюють будівлю для 11-ї гімназії. Після модернізації там навчатимуться 270 учнів. Директорка закладу каже, це дозволить розвантажити основні приміщення, що розраховані на 400 школярів. Зроблена м'яка покрівля, утеплення фасаду, частково вже встановлені пластикові вікна, зроблена добудова вхідної групи. Тому на сьогодні досить швидкими темпами відбуваються будівельні роботи. Повне перевтілення чекає і на 16-й колегіум. У нас очікування, що це буде такий заклад, якого в місті ще немає. Новий, сучасний, сучасне середовище, відповідно до нових освітніх вимог нової української школи. І відповідно до цього ми вже розглядаємо, як змінити внутрішню нашу систему, щоб зовнішній вигляд школи відповідав і нашій внутрішній системі. Роботи в навчальному закладі йдуть швидкими темпами. Підрядники кажуть, уже проклали усі інженерні мережі, встановили у будівлі сучасну систему вентиляції. Нині займаються пожежною і охоронною сигналізаціями, монтажем камер відеоспостереження та новою системою опалення. На даний момент демонтується двохэтажне здання, на місці якого планируется трехэтажное здание построить до сентября, ввести в эксплуатацию, в котором будет новая столовая и новый актовый зал. Крім того, будівельники роблять в 16-му колегіумі нову покрівлю та стяжку у класах і коридорах. Зараз йдуть саме основні чернові роботи, але тут працює необхідне кількість людей. Згідно тих графіків, які утверджені, роботи будуть виконані. Я також дуже сподіваюся, що область виконить взяті на себе обов'язки і також проведе реконструкцію 20-ї школи, де заказчиком виступає УКС облгосадміністрації. Капремонт двох навчальних закладів Кам'янського роблять переважно за грантові кошти Європейського інвестиційного банку. Внесок місцевого бюджету – 20%. Наразі місто готує також нові проєкти для участі у грантових програмах. Це реконструкція 9-ї та 8-ї лікарень та оновлення набережної на лівобережжі Кам'янського. Ірада Акімова, Максим Алещенко, Open News, телеканал «Відкритий». Експрес-курс меддопомоги «Зброя та роботи». У Дніпрі пройшов перший фестиваль «Дніпро Education City». На ньому абітурієнти могли познайомитися з місцевими вишами та обрати майбутню професію. Ярмарок «Просто небо» відбувся у парку Шевченка. Із абітурієнтами та їхніми батьками поспілкувалася наша Вікторія Вахрушина. Вибрати виш та спеціальність до душі на ярмарок прийшли сотні майбутніх студентів разом з батьками. Тут вони могли поспілкуватися з ректорами, деканами та викладачами. Завітав до парку 17-річний Владислав. Каже, він вагався, але фестиваль допоміг звузити коло професій. Насправді дуже круто, що зробили таку виставку університетів. Я не знав, куди навіть поступати, а сьогодні, благодаря тому, вже знаю примерно, куди я хочу поступити. А
ось десятикласниця Анна має ще цілий рік, щоб визначитися, який шлях обрати в житті. Втім, вже зараз замислюється про майбутню професію. Я ще не вирішила, але я думаю, що тут мені допоможуть обрати та я зможу піти по своєму шляху. Я дуже люблю працювати з людьми, може це якийсь менеджмент або журналістика, це мені дуже цікаво. Завітав на фести 15-річний Нікіта. Шукати своє покликання старшокласник прийшов з мамою. Пані Юлія зазначає, яку б спеціальність син не обрав, підтримує його вибір. Професія все-таки повинна бути любимою, да, і повинна у нього душа лежати, тому що дуже круто, коли ти любиш то, що робиш, і робиш то, що любиш. Тому, ну, от, хотілося б, щоб так і вийшло. У ярмарку професій взяли участь 15 вишів Дніпра та Кам'янського. Для абітурієнтів, які ще на роздоріжжі, вони підготували яскраві презентації та фотозони. Представники закладів вищої освіти зазначили, знають, як зацікавити майбутніх студентів і чим привернути їхню увагу. Ми співпрацюємо активно з підприємствами, щоб нашим студентам вже під час навчання дати можливість набути практичних навичок і потім відбутися як професіонали. Знайомство по-новому. Організатори фестивалю професій «Просто неба» підкреслювали. Вже на початку почали отримувати схвальні відгуки дніпрян про вдалий формат першої зустрічі майбутніх студентів та вишів. Тому у планах зробити ярмарок традиційним. Майбутні студенти, сьогоднішні випускники шкіл мають сьогодні тут, парку Шевченка, можливість просто неба обрати своє майбутнє, а ознайомитись в одному місті з усіма пропозиціями від закладів вищої освіти Дніпра. На фестивалі також нагородили переможців міжвишівського конкурсу «Студентська весна 2021». Року змінений формат студентської весни. Він проходив в такому режимі нон-стоп цілий день. Сім вузів змагались за звання найкращого. Нагадаю, що у нас гран-прі отримує понад 60 тисяч гривень. Гран-прі студентської весни 2021 отримав університет внутрішніх справ. Перше місце в конкурсі посіла Дніпровська політехніка, друге – ДНУ. А третє виборола Придніпровська державна академія будівництва та архітектури. Вікторія Вахрушина, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». Збірна України з футболу залишила Євро-2020. В 1/4 фіналу наші футболісти програли збірній Англії в суху із рахунком 0-4. Гравці зізнаються, перші два голи англійців їх надломили, через що довелося змінювати тактику. Однак англійці видалися спритнішими і розпечатати їхні ворота нашій команді так і не вдалося. Та попри програш, кажуть тренери, вихід до 1/4 фіналу Чемпіонату Європи – найкраще досягнення національної збірної в історії цих змагань. Головний тренер Андрій Шевченко залишився задоволеним грою збірної на турнірі. Для того, щоб конкурувати і грати з такими іграками, треба мати футболістів, які грають хоча б в топ-5, я не говорю, топ-2 або 3 чемпіонатах. Я дуже доволен, як команда виступила. Я поблагодарю ребят, во-первых, за самодачу. Я поблагодарил их за то, что они пытались играть сегодня в футбол. Знову серед лідерів. Дніпровські легкоатлетки завоювали золото та бронзу на 5-му етапі Діамантової ліги з легкої атлетики. Змагання пройшли у Стокгольмі. Ярослава Магучих перемогла у стрибках у висоту з кращим результатом сезону у світі. Вона підкорила планку у 2 метри 3 сантиметри. Наша землячка перевершила попередній рекорд, що належав американці, на 1 сантиметр. Водночас Анна Рижикова-Ярощук зайняла 3-тє місце в бігу на 400 метрів з бар'єрами. Спортсменка подолала дистанцію за 52,96 секунди. Таким чином дніпрянка побила національний рекорд України, який тримався 17 років. Для Анни бронза стала 3-ю нагородою Діамантової ліги в цьому сезоні. І це були всі новини на цю годину. Більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим, бережіть себе та до зустрічі у вечірньому випуску новин.